Делегація Скадовського району зустрілась з головою Херсонської облдержадміністрації Юрієм Гусєвим. Маючи на руках підписи громадян і звернення проти призначення на посаду голови Скадовської райдержадміністрації Олексія Фролова. Ми б знали, що нібито призначиться на голову адміністрації такий Фролов, значить, і громада Скадовського району занепокоєна цим призначенням, тому що там ми зібрали біля 100 підписів, так терміново провели вчора такий невеличкий мітинг, невеликий, да, без політичних там всяких речей, тому що громаду цікавить результат. Значить, чи це дійсно так? Да, значить, і значить, маю, знаючи про цю особу, там все є, все написано, щоб вас час не гаяти, да? Просто якщо лице є президент, то якщо такі прищі будуть на цьому лиці, вони її тільки похаблять. Ну, це як ремарка така. Я вас почув. Ну, це, значить, дуже все коротко. Я вам скажу, я думаю, що ви мене зрозумієте, ніяких прощів на обличчі президента ми не допустимо. О, це дуже приємно чути. Юрій Юрійович, я вас був коли на прийомі, от стосовно оцієї особи, він був фігурантом закупівлі вугілля 187 тонн, 50 на 50 сміття. От це саме та людина. Ну тут коротко сказано. Юрій Юрійович, саме головне, що Скадовськ і Скадовщина може точно дати більш гарну кандидатуру. Ну це просто реально. Я вас чую. Передавайте Скадовській чудовій громаді вітання. Ну, дякую. Вибачте, що так. Дуже дякуємо. Найкраще. Дякую.